Останнім часом постійно зростає ціна на газ, паливо, вугілля та електроенергію. І як наслідок, в платіжках за комуналку у людей виходить шалена сума. Тому у сучасному світі досить актуальна тема – енергозбереження. 24 жовтня у сесійній залі Білгород-Дністровської мерії відбувся семінар для представників ОСББ. Якщо ми представимо дім як коробку, то звідки у нас тепло теряється? Оно у нас теряется через стены, да? То есть, соответственно, первый источник экономии, да, это у нас уменьшение потери тепла через окна, стены, крышу, технический этаж. Второй источник у нас уменьшение потребления тепла за счет погодозависимого регулирования. В чем суть этого источника? Что у нас есть дом, да, и у нас задача брать в него то количество тепла, которое нам нужно. Довольно часто наблюдается такая ситуация, что нам дают тепла больше, чем нам надо. І це є можливість зекономити. Ще одне джерело економії – це рівномірний розподіл тепла. А тому представникам ОСББ розповіли про модернізацію освітлення та системи опалення. Не забули про характеристики вікон та доцільність їх заміни. Заміна окон, тут на стадії пишеться до 15%. Для типової п'ятиэтажки економія колеблеться від 3% до 8%, це дані по Одесі. И сегодня мы во второй части семинара увидим с вами на примере трехэтажного дома из 18 квартир расчет их экономии и расчет, во сколько им это обошлось. Ну, в принципе, все по утеплению внешних стен, экономия до 25% при полном утеплении здания. За словами Тетяни Коломієць, тема енергоефективності для ОСББ важлива та актуальна. Адже вони планують утеплити свої будинки та хочуть дізнатися, наскільки це вигідно, які можуть бути втрати. На сьогоднішній день ми провели освітлення LED по всім трьом домам. У нас в ОСББ входять три дома. Також у нас по громадському бюджету ми виграли заміну пластикових окон. Зараз окна будуть замінені і залишилось тільки утеплятися. Скільки вийшло вже економити? Тепло, наприклад? Ну, світ ми зекономили вже 25%. Ежемесячно ми економимо. Юрій каже, що тема енергоефективності турбує не тільки голів ОСББ, а й усіх мешканців, без виключення. Крім того, зазначає, що їх будинок – один з перших 9-поверхівок, які побудували у місті. І з учетом того, що цей дом панельний, питання енергозбереження для нас актуальні, як ні для кого. Тому будемо слухати. Ми вже робимо, вже виграли конкурс на виділення транша по замене окон енергозберігаючих містах общего пользования. Но это только первый шаг, а дальше будем работать дальше. Надо утеплять, надо дальше двери, окна еще, надо утеплять стены дома, балансировать систему обогрева. То бишь, вопросов очень много, и тут они пересекаются, вот предложения пересекаются с теми моментами, что мы хотим знать. Семінар тривав протягом 3 годин. Після обговорення основної теми присутні мали змогу поставити питання, які їх турбують, та отримували вичерпні відповіді. Тетяна Коваль, Артем Українічук, Бесарабія ТВ.